це надзвичайно небезпечна ситуація, в якій ми опинились. І знаходження в буферній зоні в 90-ті роки нас убезпечувало тільки того, що не було конфронтації між Росією і Заходом. Як тільки ця конфронтація виникла, відразу почали нас ділити. І сьогодні ми в самому небезпечному положенні із усієї Східної Європи. Тому що якщо буде війна між Росією і Україною, Україна стане першим воєнним театром широкомасштабних бойових дій. Тобто війна з Заходом, з НАТО почнеться з України. І всі генерали натівські це дуже добре розуміють. Сьогодні Росія вже почала захоплення України як буферної зони. Це ж початок війни 2014 року. Це є в планах було. Фактично ця війна гібридна, яку розпочав Путін в 2014 році, вона є війною проти Заходу за перегляд світового порядку. Так, але без захоплення цього плацдарму під назвою Україна у Путіна не було шансів перемогти в цій війні гібридній. І він уже почав цю війну проти Заходу з захоплення України. Тому не треба думати, що це у нас внутрішній конфлікт, і він замириться. Так, не замириться. Поки у Путіна є глобальні плани, ця війна буде продовжуватися. І порівнянні з тими буферними зонами, які були в мирний час, на жаль, ми вже знаходимося не битвін Росією і Заходом, ми вже є частиною плацдарму, воєнного плацдарму Росії. Тому що ті території України, Крим і Донбас, які вона вже у нас захопила, вона перетворює в воєнний плацдарм.